6 атак дронами і 2 обстріли з важкої артилерії. Такою була минула доба для жителів Нікопольського району на Дніпропетровщині. Люди не постраждали, але в райцентрі уже майже не залишилося цілих будинків. Ворог прицільно б'є саме по цивільних об'єктах. Олена Мендалюк розкаже більше. От тут кросворд рішав, сидів. І воно бабахнуло і пройшло там мимо мене. А цю не вибило. Це доля? Да, доля, навірно. Вже з посмішкою Валентин Пилипович пригадує ворожий обстріл. Чудом чоловік називає те, що шибка, навпроти якої він сидів, вціліла, бо інша розлетілася на друзки. А це нормально, відкривається, закриває. А там ні, не працює. По будинку, де проживає чоловік, окупанти запустили дрон камікадзе. Поцілив він у стіну сходової клітини на рівні 5-го поверху, саме біля квартири пана Валентина. В момент удару його дружина була на кухні і теж, каже, чудом вціліла. Віконне скло вибухової хвили винесло в її бік. От такий взрив такий, дуже ярка спишка, громко. Неймовірно, аж вуха заклала стекло, оце все так посипалося, повиривало вон там на ці труби і так далі. Під час дронової атаки безпечний куток у власній квартирі шукала пані Наталя. Вікна затріщали, стекла летять. Я побігла в спальню чи десь у кухню, дивлюся, все нормально. І мене ото як застряло, так я сижу і не знаю, куди діватися. Ну, знаєте, як ото по голові опухом. І не знаю, що. Сижу і жду, і не знаю, що. За що в першу чергу братися, розмірковує Іван. Будинок його родини вщент зруйнувала ворожа артилерія. Нету ні несучої стіни, повибивало окна. Рядом ось кухню розвалило, крішу снесло. В такому плані. Які руйнування у кімнатах? Що у вас тут? Які кімнати, які руйнування? Дом не жилий, скажімо так. Під ворожим вогнем оселя вже втретє. І цього разу рятувати нічого. Будинок у прибережній зоні. З кінця вулиці видно тимчасово окупований енергодар. Більшість людей на тепер виїхали звідси, бо хати зруйновані. А російська артилерія продовжує кошмарити мирне населення. Щодня гатять Нікополь. Як повезло, так і прилетіло. Що ви думаєте? По поводу росіян? Валіть їх треба і все. Російська армія обстрілює Нікопольщину з усього можливого озброєння – від артилерії до дронів камікадзе. Ось так виглядає ФПВ-дрон, який було збито над містом Нікополь. Це їх фрагменти, вони там є різних різновидів. Ми вивчаємо все, що збивається, для того, щоб робити певні висновки, як краще їм протидіяти. Такий безпілотник може нести до 2 кілограмів вибухівки. І на день окупанти запускають більше 10 дронів. Цей об'єкт ураження, він... Ну, більш підступний, скажімо так, його не чути аж до останнього моменту. Більше того, ну, на жаль, дуже часто росіяни намагаються полювати за автомобілями. І от був останній такий от недобрий випадок, коли виїхала сім'я в Марганецькій громаді, і росіяни влучили дроном камікадзе в автомобіль, і 2 хлопці отримали поранення. Один із них, на жаль, отримав дуже тяжкі поранення. За час обстрілів ворог поранив більше 300 жителів Нікопольщини. Жертвами стали 67 людей. У громадах понівечено більше 1000 багатоповерхівок та понад 4000 приватних будинків. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.